хочу подарувати один текст. Він зовсім свіжий, йому трошки більше доби, написаний під час повітряної тривоги. Як сказати, романтична імпровізація. Якщо цьому місту чогось і бракує, дещитки прямніше кишивши хвилин. Та хай же. Шляхетна краса більш ніде ніжно до серця тебе не притулить. Пряму ж пошукаю. Візьму за брехинку голову твою я нічну сорочку і ледь натягну. Та забуду про все, бо вигину раптом і з'єднання не точно. Забуду весною у місті із вишні краплини магнолій, одразу згадаю, що серце божеє. Заходь на сайт Центру національного спротиву. Protiv.mod.gov.ua. Ми перетворимо життя окупантів на пекло. Protiv.mod.gov.ua. Ще краще. Обтасені ми кедами серцю бруківки, нічого не скаже. Старою нією тугіше розповідки загорне коханцю і дріматиме тихо, допоки він з нею, допоки тепер не поснуть, де вмирає. Хочеться побажати вам тихої, спокійної ночі. В будь-якому разі, щоб не відбувалося впродовж цієї ночі, ми зловимо дітей, як і все українське радіо, і всі наші колеги з об'єднаного марафону провідних українських та виконавців радіостанцій, єдині новини цього разом, будемо вдома. Тут, будемо тут, будемо вас слухати. Якщо вам потрібні будуть наші слова, вони в нас будуть, наші голоси, наші думки, вони тут будуть. І ми будемо сподіватися, не потрібно, і ви складетесь спати. Ну, а поки одні найголовніше потрібні ні. Своїми транспортами до Запорожжя довезли. Ми нікого не пускали, не випускали. Вот там мне знакомые позвонили, он там вот сказали, что вроде как эвакуация, а 3 дня ходил. Продолжение следует...
Закордонних ми маємо можливість скерувати його на подальше лікування в спеціалізований Чоловіки. Надію вибратися з облікованого місця. Вже на протяжении полумісяця не стало можна було вибратися, вже